На глибині 3 метрів під землею 7 кімнат, коридор, вбиральня і 2 запасні виходи. Такий вигляд має укриття в одному з олександрійських ліцеїв. Панелі пофарбували, стіни, стелю, плінтуса. Декілька кімнат вже підготовили, розставили там стульчики, столи поставили. І зараз вже майже, можна сказати, завершаючи етап роботи, те, що ми, у нас залишилася ось одна кімната, але вона довга. Це укриття до нового навчального року готують з початку липня, говорить директор Руслан Шульга. В одній із 7 кімнат ми бачимо безпосередньо вентиляційні засоби, які забезпечують на накачування повітря, свіжого повітря у всі кімнати даного укриття. Ми маємо безпосередньо декілька облаштованих кімнат, в якому можуть перебувати здобувачі освіти під час повітряної тривоги в разі небезпеки. Розміщено там стільцями, партами, лавами. Плануємо розмістити певні технічні засоби, можливо, для заспокійливого для дітей, для того, щоб продовжувати освітній процес. Маємо санітарну кімнату, в якій зараз продовжуються ремонтні роботи. Наявні будуть 2 туалети, один вже працює, другий ще готується. Ми маємо 478 здобувачів освіти, які навчаються в закладі. Укриття розраховано має 138 квадратних метрів, це десь приблизно на 230 здобувачів освіти. Тому різні форми, чи то онлайн, чи то офлайн, чи то змішане навчання, все буде залежати від безпеки на 1 вересня. Але ми готові до будь-якого розвитку подій. В Олександрії з 17 шкіл у 2 укриттів немає. Діти з цих шкіл можуть ходити на навчання в сусідні. На облаштування укриттів і сховищ з міського бюджету виділили 1,5 мільйона гривень. На сьогодні укриття готові на 50%. Одні школи це завершили цей процес, де була простіша ситуація, де була ситуація складна, цей процес продовжується. Але дякуючи тому, що виділили кошти, звичайно, є надія, що ми все закінчимо вчасно. Плюс фонд ЮНІСЕФ нам на сьогодні згодився допомогти в устаткуванні меблями наших укриттів, парти, стільці, комплектування баками для води, таблетками для очищення води. Каже, для вчителів розробляють 3 форми роботи. Якщо це буде офлайн, то зрозуміло, що діти просто підуть в школу, для цього потрібне укриття. А якщо онлайн, у нас є ноутбук, який ми отримували ще при тоді, як була епідемія ковіду. І наші вчителі готові розпочати навчальний рік і онлайн. Не виключення, що це буде змішана форма. Ми розпочали опитування у закладах освіти, для того, щоб вияснити, як батьки налаштовані на яку форму навчання. Мама семикласника Світлана Козир за дистанційне навчання в умовах воєнного стану. Думаю, що в тих умовах, в яких дитина знає безпечну зону, вона відразу може знайти цю безпечну зону і бути там. Якщо навіть нікого немає вдома, немає дорослих, ці умови їй комфортніше. І їй простіше перенести цю надзвичайну ситуацію. Дистанційне навчання навчає дитину бути самостійною. Воно більш підносить дитину до свідомого навчання. Тобто не тому, що так захотіли батьки, не тому, що так сказав вчитель, а тому, що дитина свідомо обирає, і їй треба навчатися. 11-класники мають навчатися в школі офлайн, каже мама 2 учнів Олена Корінь. Тому що попереду у них дуже такий серйозний крок в житті – це підготовка до національного мультипредметного тесту. Так як у нашому закладі наявне укриття, діти під час повітряної тривоги можуть спуститися туди і проводити там уроки. В цей час, тобто уроки можуть йти беззупинно. Опитування батьків триватиме до 15 серпня. Анна Добрань, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.